Цьогорічний Великий піст припав на складний час. Весь світ охопила пандемія коронавірусу, тож окрім випробувань духу, вірянам доведеться скласти екзамен і на стійкість тіла. Отець Іван Верескун радить не панікувати, не прогнозувати погане, якомога менше сидіти у смартфоні, а натомість більше радіти життю, проводити достатньо часу з близькими, вибачати і бути вдячними за все та частіше звертатися до Бога. Про це він говорить не лише під час служб у храмі, а й активно веде сторінки у соцмережах, записує відеозвернення і навіть знімає цілі просвітницькі програми. Про діджиталізованого священика Скрипивницького Марія Тарасенко розповість більше. Сьогодні розпочався 15-й день Великоднього посту. Усього він триває 40 днів. У цей особливий час, пояснює священик Благовіщенського храму в Кропивницькому Іван Верескун, зосереджуватися на харчуванні і втраті ваги замало. Головне – подбати про душу. Чи важливо дотримуватися? Скажу, що важливо, адже навіть якщо розглядати піст як період такої своєрідної дієти, ну це не лише дієта, це не лише обмеження в їжі, це можливість от стати кращим. Наприклад, звичка там говорити тільки гарні слова, на 5 хвилин більше проводити часу зі своїми дітьми, на 10 хвилин більше спілкуватися зі своєю дружиною, почати вже нарешті кожного дня там 15 хвилин читати книжку. Про це він говорить і під час богослужінь. На цьому акцентує увагу і в публікаціях у соцмережі. Отця Івана нині можна вважати чи не найбільш діджиталізованим священником на Кіровоградщині. Йому 28, і він має кількатисячну паству у Фейсбуку, Ютубі та Інстаграмі. Перше своє відео опублікував торік у жовтні. Тоді воно набрало щонайменше 5 тисяч переглядів. Вже сьогодні відмовтесь від шкідливих звичок. Не чекайте, поки про це вам почнуть говорити лікарі. Я розумію, якщо приходить одна, друга, третя людина зі схожим запитанням, то є сенс більш публічно на нього дати відповідь, підняти це запитання. Адже моя мрія, ну така от, вона, можливо, для когось здасться утопічною, але це, щоб люди приходили в храм і казали: «Дякую тобі, Боже, за це життя, яке у мене є». Тому що я здебільшого чую тільки інше. Про особливості харчування у період Великоднього посту блогер-священик також підготував спеціальне відео. Це 20-хвилинне інтерв'ю з кропивницьким дієтологом. Ще до Пасхи ніби далеко, бо піст тільки розпочався, а ми вже готуємо людей, як правильно зустріти. Ціль всіх блогів зараз тільки-тільки починає це вимальовуватися. Я вірю в те, що там через певний проміжок часу це буде більш глобальніше, масштабніше, тому що я тільки вчуся. Монтаж, контент-план – нові терміни у лексиконі отця Івана, не пов'язані зі служінням церкві. Але саме блогерська діяльність дозволяє розширити горизонти і можливості роботи, пояснює священник. Охопити більше вірян і достукатися навіть до молоді. А разом із тим завжди тримати руку на пульсі. Нині, з огляду на ситуацію з коронавірусом, отець закликає паству найперше не панікувати. Пост на цю тему вже оприлюднив у соцмережі. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини, CBN.